Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І до новин. Під час чергової зустрічі Олександра Сінкевича з городянами миколаївець намагався жбурнути в мера черевиком, що стало причиною неприємного інциденту. Далі у сюжеті. Зустріч біля спортшколи «Надія» була однією з анонсованих у програмі «Сінкевич поруч». У групі городян один із колишніх прихильників міського голови поставив перед мером питання, які в нього досягнення щодо трьох пунктів – дороги, гігієни і безпеки. Але відповідь мера не задовольнила чоловіка. Почалася коротка суперечка. В якийсь момент опонент миттю зняв черевика, але здійснити задумане не встиг. Спокійно жити в своєму місті. Після спроби дістатися сцени поліцейські затримали миколаївця. Той пручався і лаявся на адресу Олександра Сінкевича. Продовж хуліганської витівки мер тримався спокійно та стримано. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Управління Держпраці Миколаївській області створило комісію щодо розслідування нещасного випадку в Миколаївському морському порту. Але товариство з обмеженою відповідальністю тевідорна компанія «Нікмет Термінал» не допускає перевірок на своїй території. Заяву про випадок із сином Олександр Церош подав до Миколаївського управління 3 травня. А вже 4-го аналогічне повідомлення надійшло і від підприємства, на якому працював Ігор Церош. Про те, що 26.04.2017 року механізатор комплексної бригади на навантажувально-розвантажувальних роботах ТОВ «Стовідорна компанія «Нікмет Термінал» Церош Ігор Олександрович при нез'ясованих обставинах отримав забій головного мозку важкого ступеню, лінійний перелом правої скроневої і тім'яної кістки. За цим випадком управління Держпраці у Миколаївській області призначило комісію. У состав комісії входять представники із підприємства, де відбувся цей даний випадок, інженер з охорони праці і представник профспілкового комітету. Значить, прошлу п'ятницю нами було проведено опитування 8 чоловік свідків. Але спочатку комісію не пустили на територію Миколаївського морського порту через відсутність перепусток. Того ж дня «Нікмет Термінал» письмово повідомив про відмову у проведенні перевірки. 15 травня, тобто вчора, після отримання перепусток до Миколаївського морського порту, комісія прибула до адміністративного приміщення ТОВ «Стовідорна компанія «Нікмет Термінал». Однак у проведенні перевірки членам комісії було відмовлено. Встановити стан охорони праці на підприємстві не вдалося навіть після виклику поліції. На даний час управлінням Держпраці готується позов до адміністративного суду Миколаївської області щодо примусового проведення позапланової перевірки та позов до адміністративного суду Миколаївської області щодо заборони проведення підприємством ТОВ «Стовідорна компанія «Нікмет Термінал» робіт з підвищеної небезпеки. Термін закінчення розслідування, ймовірно, буде подовжено. Остаточні висновки робитимуть за даними судово-медичної експертизи та лікувального закладу. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Позитивний імідж області вартістю понад 2 мільйона гривень. В облдержадміністрації прокоментували договір, який уклали з Южноукраїнським медіахолдингом, котрий висвітлюватиме діяльність ОДА в соціальних мережах та на інтернет-ресурсах за вищезгадану суму. Поставити крапку в темі обговорення договору намагався Роман Каптєлов, радник голови облдержадміністрації. Він зауважив, що 2,2 мільйони гривень підуть на розміщення позитивної інформації про Миколаївську область на 4 загальноукраїнських інтернет-ресурсах, а також на таргетування інформації від офіційної сторінки облдержадміністрації у Фейсбуці з охопленням 170 тисяч користувачів. Дані гроші були проголосовані депутатами обласного совету в рамках програми. Были выделены и в системе Прозора, по системе Прозора был объявлен тендер. В этом тендере участвовали информационные агентства. Одно из информационных агентств победило и с ним подписан договор. В рамках данного договора... За словами Романа, в січні-березні було проведено дослідження, за результатами якого виявилося, що близько 60% жителів області мають доступ до інтернету, причому в Фейсбуці зареєстровано 17%, а у Ютубі 30% з них. Ми маємо можливість, маємо таке право заключати договори з інформаційним агентством, і там все в програмі записано, які проголосували депутати і виділили ці кошти.
Радник голови облдержадміністрації наполягав на тому, що позитивний імідж для області створюватимуть новини, які стосуються соціальних та економічних питань, таких як субсидії, послуги обласних департаментів та управлінь. Ви всі знаєте, що Facebook, він дуже гибок, він дуже прозрачен, і інформаційне агентство, згідно договору, предоставляет и может предоставить полностью отчет о таргетинге, о количестве тех людей, которые увидели это сообщение, о количестве тех денег, которые она потратила. Данный тендер был прописан абсолютно прозрачно, эффективно. Однак на запитання щодо розробників технічного завдання під тендер радник губернатора не відповів. Незрозумілою залишається і вартість одного поста в соціальних мережах та на Ютубі, адже в системі «Прозоро» в договорі чітко відображаються суми 2659 та 2800 гривень. Але Роман Каптелов їх відкидав. Количество денег, которое должно быть потрачено, оно очень гибкое, потому что все зависит от того, как открывают, как смотрят, это все информационное агентство, и оно будет отчитываться, и оно будет прозрачно все. Тож замість крапки вийшла скоріше кома, а журналісти чекатимуть на обіцяні звіти щодо витрачених грошей на поліпшення іміджу Миколаївщини, принаймні в інтернеті. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські підприємці очікують на прибуття делегації бізнесменів з Німеччини. Для потенційних партнерів та інвесторів розробили спеціальні інформаційні каталоги підприємств міста, а також декілька інвестиційних для України бізнес-проєктів. В Україні триває активне залучення закордонних інвесторів та партнерів для малого та середнього бізнесу. Не став винятком і Миколаїв. Для вітчизняних підприємців в пріоритеті країни Європи. Благодаря нашему членству в Германо-Украинской торгово-промышленной палате мы пригласили делегацию германского бизнеса 9 июня к нам в Николаев. И кроме того, что мы проведем экскурсии на предприятиях членов клуба, мы организовываем встречу с городским головой на высшем уровне. Але щоб зацікавити європейців щодо вливання коштів в український бізнес, потрібен і європейський підхід до справ. Тому і вирішили почати з правильної європейської презентації проєктів та ідей. Як ви бачите, презентуємо наш каталог 2017 року, куди вийшли по єдиному стандарту всі члени клубу директорів дійсно. Тепер у нас є не просто візитна карточка, а ємка, але содержательна інформація. На українському, на англійському язикі, як ви бачите. Також приділили увагу і унікальності самих проєктів. Адже відомо, що Україна дещо поступається Європі як в економічному, так і технічному розвитку. Тому презентуватимуть і бізнес-проєкти, яким в Україні поки немає аналогів. Ми хочемо внедрити мобільну мийку. Що це таке? Поки автомобиль стоїть на стоянці, або ж поки клієнт йде і совершає покупки в супермаркеті, його автомобіль приводить в порядок. Мойка – це без води осуществляється, зі спеціальними средствами. Наразі в умовах євроінтеграції українські підприємці отримали низку додаткових можливостей для реалізації своїх ідей. А от чи будуть вони втілені за підтримки закордонних інвесторів, залежить від самих бізнесменів. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Майже 200 країн світу на 195 світлинах. В Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулось відкриття фотовиставки «Мандруй Миколаєве». Про перші етапи та ідеї створення проєкту дивіться далі. Захід присвячений Дню Європи в Україні. Ця фотовиставка стала частиною міжнародного проєкту «Глобус Миколаєва». Його зміст в тому, що листівки із серії «Миколаїв патріотичний» подорожують країнами світу. Туристи фотографують їх на фоні визначних культурних пам'яток та природних явищ. При цьому публікують у соцмережі з певними хештегами. Миколаївська художниця Світлана Чепанова стала авторкою цього проєкту. Їх через треті руки передавали, тому що узнали, що там-то і там-то відбувається те і те, і просили через знайомих передати, тому я навіть не знаю, хто це сделал эту фотографию. И в том, собственно говоря, и суть, что они все такие разнокалиберные. Может быть, в этом и прелесть, потому что оно такое разное, и с душой каждый вложил свой вклад, что мог, тот сделал. Церемонію відкриття виставки розпочала арт-серія з мисткинею. Світлана Чабанова розповіла про ідеї проєкту та, власне, географію флешмобу. Також розкрила деякі таємниці процесу створення листівок. Є такі потрясаючі названня, як, наприклад, шведський, город Йончопінг,
Ну, если бы мне сказали, что Йончопинг – это не китайское название, я бы сильно удивилась, но факт остается фактом. Очень много смешных, интересных, сложно запоминаемых и выговариваемых названий. Вот недавно получили привет из итальянской общины, которая называется Сало. Ну, сало, отлично вообще. Відвідувачі виставки разом з авторкою листівок вирушили у віртуальну подорож різними куточками землі. Максим Песлару – один з запрошених, моряк. Розповів, що також найближчим часом долучиться до цього флешмобу. Через соцмережі і взагалі про наш Миколаїв звістку, скажімо так. Так, вразило дуже, до речі, дуже сильно, що в Намібії побували, в Швеції побували. От, і те, що аж 3 тиражі було цих листівок, до цього, чесно кажучи, не знав. Це дуже прикольно. От зараз ще хочу почути презентацію. Дуже великі сподівання на рахунок неї, розраховую взагалі. От, може, щось нове, да, дізнаюся. Представлена експозиція підсумовує результати першого року флешмобу «Передай вітання Миколаєву». На стендах розмістили світлини з майже 200 країн світу. Організатори розповідають, найближчим часом відбудеться друга фотовиставка, тож у кожного ще є час та можливість долучитись до цього проєкту. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Персональна виставка Інни Мяло відкрилась в галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Чим здивувала художниця своїх шанувальників, бачила і наша знімальна група. Здивування відчуваєш одразу, як заходиш до галереї, адже відвідувачів зустрічають 3 картини з янголами. Гарячо жовті кольори привертають увагу, повз таких робіт не пройдеш. Крім того, доля серії «Розмова з янголом-хранителем» дуже цікава. Их не было в городе 8 лет. В этом году я их вернула, они бы находились в России. Я их вернула, и мы решили как бы отпраздновать это событие, потому что фанатов этих картин очень много. Серію написано в 2 основних кольорах – жовтому та синьому. Кожна картина має певний зміст. 2 синіх янголи відкривають і закривають серію. Один янгол у темряві несе людську душу, а інший з пісочним годинником нагадує нам, що час спливає дуже швидко. Але й інше бачить своїх янголах художниця. Ми немножечко от, як би, порозмышляли о городе, о ценностях нашего города, вот, и об ангеле-хранителе, который должен оберегать как каждого человека, так и наш город и страну. Те, що янголи оберігають, Інна Мяло зобразила на інших картинах. Пленер у Миколаївському морському порту був плідним на роботи. Майже 40 картин написала художниця. Тут і написані олією, і такою улюбленою Інною Олегівною пастеллю. А відвідувачам виставки види Миколаєва видаються не просто картинами. Морпорт мені подобається тим, що от кожна картина она воспринимается как портал, то есть можно зайти туда, почувствовать воздух, почувствовать погоду, ощутить то, что ощущал художник в тот момент, когда он это писал. Як і серія одеських двориків, вона теж знайшла своїх шанувальників. Очень тесно общалась с Одессой, много там жила, и в ней передана именно атмосфера Одессы. Такие дворики, деревья. На відкритті виставки Інна Мяло зібрала найближчих для себе людей – художників, учнів, друзів. Звучало багато теплих слів і подаровано квітів. Але найдорожче побажання для художниці – творити і далі. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть.